Синоптики попереджали, але негода застала місто, як завжди, зненацька. Якщо автомобільні дороги Дніпра зранку були переважно розчищені та посипані піщано-соляною сумішю, то тротуари перетворилися на ковзанку. Щоб пройти власним двором, дехто витратив по 15-20 хвилин. Вся дорога, я зустріла тільки пару місць, де було посипано. Вот, все остальное лишнее у меня во дворе, там невозможно идти. Постоянно подскальзывалось, и было страшно, что сейчас просто разобью себе все, что можно. На подъеме было, то там складно так. То, що посипано мало, де по вулиці Фабра зараз підіймався, то там складно було. Не переливки було сьогодні і автомобілістам, і пішоходам. За 5 років роботи у таксі, каже Валерій, доводилося працювати у різних умовах. Однак сьогодні радив усім по можливості не ризикувати та відкласти справи. Машина була вся замерзша, покрилась коркою. Я її відпарював, ну, мабуть, минут 20. Во дворах дуже скользко, що ходити, що їздити. По центральним вулицям дороги більш-менш розбиті, але все одно грязно, мокро, неприємно. У лікарні імені Мечникова сьогодні із самісінького ранку приймали постраждалих від негоди. Привозили містян з поламаними кінцівками. Багатьом з них, кажуть лікарі, доведеться робити операції, а потім приблизно місяць провести у гіпсі. Якщо сьогодні був би робочий день, травмованих могло бути вдвічі більше. Прошення больних в основному з травмами верхньої і нижньої кінечності, перелома в голеностопному суставі і перелома в кості передпліччя. І два пацієнти з переломом ключиці. В середньому з цих 10 випадків можна сказати, що 20%, які потребують оперативного вмешательства. Тим часом у міськраді, кажуть, комунальники працювали усю ніч. За інформацією Департаменту благоустрою та інфраструктури, фахівці висипали на дороги більше 2000 тонн піщано-соляної суміші і 17 тонн солі. Здебільшого приділяли увагу мостам, шляхопроводам, підйомам і спускам. Отже, проїхати там було можна. Сложності були очистити машину, а так, в принципі, я їхав спокійно, як і всі, тому проблем на дорозі не було. Основні дороги посипані, ну, як мінімум. А там далі. Що успіли? Значно складнішою ситуація була на дорогах за містом. На трасі Дніпро-Кривий Ріг трапилося кілька ДТП. Зокрема, водій фури «Нова пошта» не впорався з керуванням на слизькій дорозі і вилетів у кювет. Рух на ділянці деякий час був ускладненим. Отже, найбільше сьогодні пощастило тим, хто залишився вдома і за примхами погоди міг спостерігати з вікна власної оселі. Юлія Демченко, Василь Самовар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».